Міністерство внутрішніх справ розформувало Павлоградський відділ поліції. За словами очільника МВС Арсена Авакова, є підозри про співпрацю павлоградських поліцейських з наркоторговцями. Також підозрюють правоохоронців у фальсифікації кримінальних справ, щоб підвищити показники оперативно-розшукової діяльності. Остання інформація з'явилася 5 червня. Вже затримали 7 співробітників відділу, у тому числі й керівника цього відділу. Керівник Нацполіції Ігор Клименко ухвалив рішення переформатувати Павлоградський відділ поліції та 4 його підрозділи. Нову команду сформують протягом 3 тижнів. Обов'язкову перевірку пройдуть близько 500 співробітників. Також в МВС додали, що подібні перевірки правоохоронців пройдуть по всіх відділах області. От фіксації цілого ряду фактів ми отримали убеждення в тому, що чиновники цього райвідділу поліції во многом имели коммуникацию с торговцами наркотиками. Мы сегодня здесь с шефом полиции приняли решение о расформировании этой структуры, формировании на основе новой структуры. И здесь будет сейчас работать в качестве исполняющего обязанности глава внутренней безопасности Украины, национальной полиции. И здесь же останется Вадим Троян, заместитель главы национальной полиции, для отработки всего куста по этому направлению. Кандидатов на посады керівників та працівників, які проходять по базам внутрішньої безпеки, всі пройдуть поліграф. Після цього робота атестаційної комісії для 100% особового складу Павлоградського відділу поліції і прийняття рішення щодо перебування на посадах тих чи інших працівників.